Чума лютує на Мадагаскарі. Від серпня епідемія забрала життя 127 острів'ян. Понад 1000 заражень, серед них 71 медик. Як повідомляють у Всесвітній організації охорони здоров'я, найгірша ситуація у місцях Антананаріву і Туамасіна. ВОЗ доправила Україну понад 1 000 000 доз антибіотика. А Червоний Хрест навчає сотні волонтерів на острові запобігати недузі.